Слава Ісусу Христу! Останнє недільне вечірнє служіння в цьому році. Бог дав нам прожити цей рік, непростий рік, але Бог благословив, Бог не залишив, Бог провів. І я вірю і знаю, що скільки ще Він дарує життя, Його рука ніколи не відступиться від нас, тому що Бог, Він є вірний своєму слову. Він є вірний своїм обітницям. Я хочу декількома думками поділитися сьогодні з вами, щоб ми разом роздумали над однією історією життя ізраїльського народу. І взяли для себе уроки віри. Це, напевно, те, що в першу чергу потрібно тоді, коли навколо все штурмить і бушує. І не лише, знаєте, як остання надія на те, що от Бог допоможе і буде краще. А віра, в першу чергу, як спосіб життя і слідування за Богом. Я думаю, що в силу якихось певних обставин, певного нашого сприйняття, коли ми думаємо про віру і благодать, ми чомусь думаємо, що це новий заповідь, правда? А коли ми думаємо про діла, про закон, про правила, це старий заповідь. Ну, в принципі, якщо так поверхнево про це говорити, то, можливо, воно і так. Хоча для багатьох, хто не розуміє взагалі благодаті і закону, і віри, є небезпека в тому, що, щоб думати, знаєте, от в старому заповіті жили по правилах. Виконували правила, все було добре. Не виконували правила, Бог наказував. Ну, а новий заповіт, ми живемо, ну, це благодать. Це не скажемо, що взагалі життя без правил, ну, але якось легше, як було тоді. Насправді, коли ми дивимося Слово Боже, і дивимося на те, як Бог будував стосунки з людиною, то питання віри, воно завжди було актуальним. І як і в старому заповіті, в час старого заповіту, Божий народ, вибраний народ, жив вірою в майбутнє. І Бог вимагав, щоб виконуючи закон, який Він їм дав, виконуючи ось ці правила, які Він їм дав, вони так само проявляли в цьому віру. Так само і життя наше, воно є не без правил, але воно є по вірі. Я хочу, щоб ми звернулись до Слова Божого, і одна історія, яка сталася з ізраїльським народом, я би сказав, одна з найбільш таких, знаєте, драматичних історій в житті, в історії ізраїльського народу, одна з найбільш вирішальних історій цього народу. Ми знаємо, що через непослух Бог допустив, що цей народ був 70 років у вигнанні. І ось Юда, коліно Юдине, Ізраїль, мешканці Єрусалиму, вони було, ми знаємо, що було два великих таких, кажуть, переселення, вигнання до Вавилону. Перше сталося за 605 років до народження Ісуса Христа, друге трішки згодом за 597 років. І там залишився остаток. Залишилося ті, кого просто не хотіли брати. Нещасні, каліки, ну, знаєте, як кажуть, третьосортна частина суспільства, яка нікому не була потрібна, навіть там у вигнанні. Ми знаємо, що цар Вавилону, Навуходоносор, він поставив там свого намісника, поставив там Сидекію і пішов. І дивно, знаєте, коли народ, навіть будучи вже весь там в вигнанні, цей остаток був ще в Єрусалимі, ті надіялися на те, що повернуться, ті надіялися на те, що там ті прийдуть. Вони не могли зрозуміти, що Бог робить з ними, і чому вони переживають те, що переживають. І ось настав вже, знаєте, такий вершина Божого суду над ними, коли навіть цей остаток прийшов на Навуходоносор. Через те, що вони збунтували, через те, що Сидекія повстав проти правління, проти влади Навуходоносора. Через те, що він звернувся за допомогою до єгиптян. Через те, що він оголосив бунт, Навуходоносор прийшов, обліг Єрусалим. І прийшов час, коли місто було взяте. Коли сталося те, що в найгірших маревах і снах не міг собі уявити жоден ізраїльтянин. Був зруйнований їхній храм. Коли Божа слава назавжди залишила їх. Коли те, що було для них святим святих, коли те, що було центром їхнього поклоніння, було забрано від них.
Боже Слово звершилось над ними. Ми будемо читати книгу про Єремії, 21 розділ. Там описаний момент, от саме оцеї події, коли Єрусалим вже був в облозі. Коли вони розуміли, що їхній час наближається до кінця, сили їхні, вже ресурси вичерпані. Коли помочі нема звідки чекати, Єгипет не допоміг. Єгипетська армія лише спричинила те, що Навуходоносор трішки відступив, але потім знову обліг Єрусалим. Коли вони розуміли, що вони помирають, будучи заточені в власних мурах, вони роблять останню спробу якось виправити ситуацію. 21 розділ, книга пророка Єремії. Будемо читати перші вірші. Слово, що було до Єремії від Господа, коли цар Сидекія послав був до нього Пашхура, сина Малкіїного, та священника Цефанію, сина Маасеїного, говорячи, «Звернися за нас до Господа, бо Навуходоносор, цар Вавилонський, воює проти нас. Може, Господь зробить з нами за всіма своїми чудами, і той відійде від нас». І сказав Єремія до них, «Так скажіть до Сидекії». Так говорить Господь, Бог Ізраїлів. «Ось я назад оберну військові знаряддя, що в вашій руці, що ви воюєте ним поза муром, з вавилонським царем та з халдеями, які облягають вас, і позбираю їх до середини цього міста. І буду я воювати з вами, рукою витягненою та сильною, раменом і в гніві, і в люті, і в великому пересерді. І вражу мешканців цього міста, і чоловіка, і худобу. Від великої муровиці повмирають вони. А потому, говорить Господь, я віддам Сидеки Юдиного царя і його рабів, і народ, і врятованих у цьому місці від муровиці, від меча та від голоду, в руку Навуходоносора, царя Вавилонського, та в руку ворогів їхніх, що шукають їхньої душі. І він ударить їх вістрям меча, не змилується ними, і не змилосердиться, і не матиме любові. А цьому народові скажеш, так говорить Господь, ось я даю перед вами дорогу життя і дорогу смерті. Хто сидітиме в цьому місці, той помре від меча і від голоду та від муровиці. А той, хто перейде і прийде до халдеїв, що вас облягають, буде жити. І стане йому душа його за здобич. Бо я обернув лице своє на місто, на зле, а не на добре, говорить Господь. Воно буде дане в руку царя Вавилонського, а він спалить його огнем. Я думаю, що це відома нам історія. Коли ми читаємо Слово Боже, це дійсно один з найбільш драматичних уривків життя ізраїльського народу. Сьогодні я хотів би, щоб ми, знаючи ось цю історію, знаючи, чому так сталося, розуміючи, що Бог робив зі своїм народом, ми знаємо їхній кінець, ми знаємо, що Сидекія, він був взятий царем, на його очах були вбиті його сини, йому викололи очі, закували в мідні кайдани і забрали в Вавилон. Пророк Єремія 50 років пророкував цьому народові. 50 років він намагався їх навести на дорогу істини. Але вони не слухали ніяк. І ось настав в їхньому житті момент. Момент, коли вже вони розуміли, що прийшов кінець. Момент, коли вони згадали про Бога. І ось дивлячись на цю ситуацію, я хотів би, щоб ми сьогодні просто для нагадування для себе взяли уроки того, чим не є віра і чим віра являється. Можливо, це речі, і напевно, це є речі, які добре знані нам, але як пише апостол Петро в своїх посланнях, каже, я доброю думкою, нагадуванням спонукую вас до того, щоб ви вжили в вірі в тому, що ви стоїте. Будь у вас добру думку. Є речі, які є базові для нас. І в цих речах нам постійно потрібно себе наставляти і збудовувати. І питання віри – це є питання нашого щоденного ходження перед Господом. Питання віри – це є питання того, як ми приймаємо рішення. Як ми реагуємо на обставини. Як ми розподіляємо свій час. Це є питання того, що для нас є цінним і важливим. Отже, чим віра не є?
І перше, що ми можемо побачити з цієї історії, це те, що віра не є придатком до наших зусиль. Вони воювали. Ми читаємо із цього, із дальших подальших розділів, коли вже описано саме взяття Єрусалиму, 31 розділ і далі, із інших книг Старого Заповіту, ми знаємо, що Єрусалим, в принципі, довго стояв. І вони не просто закрилися в місті. Їхня зброя, вона була за муром. Навуходоносор оточив Єрусалим. Вони воювали ще там за муром. Вони ще мали чим воювати. Вони билися. Вони стояли до кінця. Але вони зрозуміли, що їхніх зусиль є замало. І тоді Сидекія згадав, що вони є народом Божим. Тоді Сидекія згадав, є той, хто покликав їх бути своїм народом. Тоді Сидекія згадав, що є той, хто робив багато чудес через цей народ і для цього народу. І він кличе Божого пророка і каже, стань за нас перед Богом. Вернися за нас до Бога. І він цікаві слова каже. Може він зробить одне із своїх великих чудес, одне із своїх великих справ, які він багато разів робив. Ми тут стараємося, ми л'ємо кров, ми стоїмо насмерть. Може ще Бог щось зробить, тому що ми не можемо. Віра – це не є придаток до наших зусиль. В нашому народі є така поговірка, кажуть, на Бога надійся і сам не плашай, так? Віра – це не тоді, коли я роблю, будую своє життя так, як я розумію, так, як я знаю. Так, наскільки я є мудрий, наскільки я є здібний. Але разом з тим я ще прошу, щоб все, що я роблю і що я будую, благословив Бог. Бог не може бути придатком. Бог не може бути страхівкою для нашого життя. Коли що піде не так, тоді я звернуся до Бога. Віра – це не є придаток до життя нашого. Віра – це не є придаток до наших зусиль, до наших старань. Ще, що ми можемо побачити в цій історії – це те, що віра – це не є просто знання про Бога. Хоча, знаєте, на цей час Сидекія був далеко не першим царем, який відійшов від Бога. Народ відвів. І священники, які були при ньому, були далеко не перше покоління священників, які ввели народ від уклонства. Пройшло вже дуже багато часу, коли Боже терпіння довготерпіло те, що робив народ. Але навіть незважаючи на це, вони, вже які жили довгий час відступності, вони пам'ятали і знали про те, що Бог колись робив для свого народу. Вони знали, ким є Бог. Вони знали, що Він може зробити. Вони знали, наскільки могутня і сильна є Його рука. Від своїх батьків, від своїх попередників вони знали, що були ситуації в житті народу, коли Бог без єдиного зусилля їхньої руки, кажучи по-сучасному, без єдиного пострілу вгривав війни для цього народу. Коли Бог робив те, що вони собі уявити не могли, вони знали про це. Але чи достатньо було їм знання? Христос коли сказав, віруєш, добре робиш? Слово Боже каже, демони вірують і тремтять. Апостол Павло писав, так? Каже, демони вірують, вони знають про Бога. Чи це допоможе їм? Чи знання про Бога будує віру? Чи знання про Бога є вірою? З цієї історії ми можемо бачити, що віра – це не є просто знати про Бога. Знаєте, ми часто в своєму житті, в якихось навіть буденних ситуаціях, живемо так, ми розуміємо, ми знаємо, як правильно. Але поступаємо так, як диктують обставини, як диктує ситуація, як диктують умови. Часто знаючи істину, йдемо на компроміс. Віра – це не є просто знання. Віра – це щось більше. Віра – це щось якісно інше. Знання про Бога, яке не підкріплене вірою, яке не розчинене вірою в нашому житті і не виливається в справи, в конкретні діла, в конкретне поступовування і поводження наше, це знання лише буде для нас суддею.
Наше знання, хороше, правильне знання, яке через віру не виливається в наше практичне життя останнього дня. Слово, яке ми знаємо, воно буде судити нас. Так, а Слово Боже. Віра, вона не є останньою інстанцією. Віра – це не остання інстанція. Віра – це не те, що коли вже немає виходу, тоді ми прибігаємо до того, що ми знаємо. Коли вже немає наших можливостей, ми прибігаємо до Бога. Єремія багато років поспіль попереджав про те, що Єрусалим впаде. Єремія багато років поспіль попереджав царя, попереджав народ про те, що місто буде зруйноване, якщо вони не навернуться зі своїх доріг. Народ, і Слово Боже каже, був твердошиєй, ніяк не реагував на це. Доптив до того, що Слово Боже в повній мірі виконалось на них. І коли вони зрозуміли, що Божий суд вже вершиться, тоді вони згадали про Бога. Тоді вони сказали, а може Господь щось зробить, може Він допоможе, Він може, Він вміє, Він знає. Звернись за нас до Бога, можливо, Бог зробить щось. Віра – це не є остання інстанція. Віра – це є перша інстанція, коли ми приймаємо рішення. Віра – це є перша інстанція, коли ми починаємо свій кожен день. Віра – це є перша інстанція, коли ми робимо свій щоденний крок за кроком вслідування за Христом. Віра – це є перша інстанція, коли ми вирішуємо, як нам поступати, як нам жити, які цінності і пріоритети мати. Чим же віра є? Це тема надзвичайно широка і глибока, але виходячи з цієї історії, декілька практичних уроків для нас. Віра – це є визнання правдивості Божого Слова. Віра – це є визнання правдивості Божого Слова. Народ знав Божий присуд. Тому що ще на самих початках стосунків Бога з цим народом Він їм сказав. І це було записано в їхньому законі, який вони знали. На той час, можливо, він вже був занедбаний. А були пророки, які постійно про це нагадували і попереджали. Якщо ви будете слухняні Богові, якщо ви будете слухняні закону, я благословлю вас. Якщо будете неслухняні, Бог каже, я стану проти вас, я буду воювати з вами, я... Вони знали про це. І прийшов момент, коли вони зрозуміли і вони визнали, що Боже Слово є правдиве. Що дія Божа над ними є незворотньою. Коли Бог сказав, що цей присуд буде, коли Бог сказав, що місто впаде, і храм буде зруйнований, Бог це робить, Він це зробить. І коли вони це зрозуміли, тоді прийшло усвідомлення того, що єдиний вихід є – це звернутись до Божого лиця. Коли ми живемо вірою, ми відчуваємо відповідальність за власні вчинки. Коли ми визнаємо авторитет і правдивість Божого Слова, яке наставляє і застерігає нас в багатьох речах, конкретних речах нашого слідування за Христом, в нашому поводженні, в тому, від чого Слово Боже застерігає нас, як від конкретного гріха. Коли ми визнаємо авторитет Божого Слова і те, що Боже Слово, воно є вірне і воно справдиться, ми відчуваємо відповідальність за власні вчинки. Дух Святий, Він даний нам для того, щоб докоряти і наставляти. І коли ми йдемо десь наперекір Слову Божому, коли ми йдемо і десь на компроміс з гріхом, Дух Святий, Він даний нам для того, щоб наставити і направити нас. Коли ми вгашаємо Духа, ми в повній мірі беремо на себе відповідальність, розуміючи те, що наслідки будуть, тому що Боже Слово, воно і вірне, і правдиве. Віра – це коли ми живемо, не надіючись на те, що, ну, можливо, пронесе, можливо, пройде, можливо, якось на цей раз Бог не буде настільки суровим. Віра – це повний авторитет Божого Слова в нашому житті. І розуміння того, що не пронесе, не пройде,
розуміння відповідальності за власне життя і за власні поступки. Ще один важливий урок для нас. Віра – це є визнання власного безсилля. В питанні спасіння. Тоді йшлося про спасіння фізичне. Це завжди актуально в питанні спасіння духовного. Як і в час старого заповіту, так і в час нового заповіту. В питанні нашого спасіння, в питанні нашого життя ми є абсолютно безсилі. І життя по вірі – це є повне визнання Божої влади в нашому житті, Божого господства в нашому житті, Божої дії в нашому житті, Його спасаючої благодаті в нашому житті. Спасти себе ми не можемо. Допомогти собі ми не можемо. Побудувати своє життя так, щоб бути щасливим, ми не можемо. Прийняти правильне рішення так, щоб не помолитися, ми не можемо. Тому що лише один Бог є той, хто знає, що є добро, приємність і досконалість для нас. І жити по вірі – це насправді жити так, що жити, визнаючи власне безсилля. Жити, визнаючи повну залежність від Бога. Жити, визнаючи те, що лише в ньому і в нього для нас є найкраще. Віра – це є абсолютна довіра Богові всупереч обставин. Віра в нашому житті – це є абсолютна довіра Богу всупереч обставин. Взагалі в цій історії ми бачимо це велике, до кінця моєму розуму, по крайній мірі, не зрозуміло поєднання Божої любові і Божої справедливості. Найбільший прояв Божої любові і Божої справедливості був явлений на хресті Голгофи. Там виконалась вся справедливість Божого Слова, Божого суду, Божої постанови. І там проявилася величезна Божа любов до людини. І тут Бог, вершучи свій суд над народом, якого стільки попереджав, який просто блудодіяв по відношенню до свого Бога з ідолами, якого він так довго терпів, над яким він вершить свій суд, над цим достатком, який залишився там в Єрусалимі, він все рівно проявляє до них свою милість, він все рівно проявляє до них свою любов, він каже, сьогодні перед вами дві дороги. Дорога життя і дорога смерті. І коли я дивлюся на цю історію, на те, що Бог сказав, ви знаєте, мені тяжко себе уявити в ситуації цих людей. Ми знаємо, що вони були в великій скруті. Вони помирали від голоду, вони помирали від хвороб, вони помирали від меча. Вони були в облозі довгий час, вони своїх дітей їли в той час. І Бог каже, хочете жити? Дорога життя є наступна. Хто хоче жити, вам потрібно вийти за стан на територію ворога і здатися їм. Про що просив Сидекія? Вони розуміли, що вихід тільки в Бозі. Вони зрозуміли, вони вже прийшли до тої точки, що вони зрозуміли, спасти може тільки Бог. Що вони просили? Вони просили, щоб Бог зробив одне із тих своїх великих чудес, які він не один раз робив і звільнив їх. Бог каже, я дам життя. Але не так, як ви собі це уявляєте. Не так, як ви того очікуєте, не так, як ви собі це намалювали в своїй уяві. Був час, коли я гнав ворога лише одним звуком лісу, який шумів. Звуком шуму дерев. Був час, коли я ворогам закривав очі і проводив їх до вас. Був час, коли вони бігли просто від власної тіні. Був час, коли ваш десяток бив їхню тисячу. Був час. Але зараз дорога життя є іншою. Хто хоче жити, повинен зробити те, що в їхню логіку, в їхню уяву ніяк не вкладалося. Вони знали всю жорстокість ворога. Вони знали всю лють ворога. Вони знали всю ненависть ворога. Більше того, ворог не просто прийшов захопити. Ворог прийшов до тих, хто збунтував. Там пощади не було. І Бог каже, це є дорога життя. Хочете жити, ви повинні повністю довіритись мені. Хочете жити, ви повинні зробити те, що в вашу логіку, в вашу уяву не вкладається.
Життя по вірі – це є життя повної довіри Богу. Життя по вірі – це є життя повної, абсолютної довіри Слову Божому. Навіть коли, навіть тоді, коли нам не зрозуміло. Марфа з Марією просили Ісуса, прийди, бо друг твій, він ще живий, але він хворий, він має померти. Скаже, довірся, він буде жити. А він помер. На якийсь момент Петро зрозумів те, що життя по вірі – це діяти всупереч обставинам. Коли вони були на розбурханому морі, логічно для них, для рибаків, найбезпечніше місце – це був човен. Хоча його заливало, хоча його кидало, але це саме безпечне місце було в морі, яке штурмить. Але Петро зрозумів, саме безпечне місце – це є біля Христа. Він каже, дозволь піти. І поки оце все захопило його, він йшов по воді. Життя по вірі – це життя всупереч обставин. Це життя всупереч нашому розумінню. Це є життя повної довіри Богу. Бог дав два шляхи. Шлях життя – це був шлях абсолютної довіри. Саме безпечне місце для нас – це місце в центрі Божої волі. Саме безпечне місце для нас, для наших дітей, для наших сімей – це бути там, де хоче бачити нас Бог. Не там, де ми собі уявляємо, що там буде краще. Не там, де ми собі уявляємо, що там буде безпечніше. А там, де хоче бачити нас Бог. Довіритись Йому повністю. Життя по вірі – це є безумовне виконання Божих повелінь. Це є безумовне виконання Божих повелінь. Там не було компромісу, там не було варіантів. Бог сказав так, зробите, ось так будете жити. Поступите ось так, помрете, загинете. Боже Слово, воно є безкомпромісне. Боже повеління для нашого життя, воно є безкомпромісне. Божі обітниці для нашого життя, вони є безкомпромісними. Як часто, знаючи Божі обітниці, Божі повеління, ми шукаємо для себе варіантів. Як часто ми шукаємо для себе легших шляхів. Як часто ми надіємося, знаєте, на авось. А може якось пронесе, а може якось пройде, а може якось Бог помилує. Бог завжди являє свою любов. Навіть в таких ситуаціях, але наслідки вони завжди є. Боже Слово, воно виповнилося. Боже просто виповнилося до останньої йоти. Хто сказав, небо і земля проминуть, але слово моє, воно не пройде. Надіятись на те, що якось, це не є життя по вірі. Життя по вірі – це є безумовне виконання Божих обітниць. З повною довірою Божому Слову. З повним розумінням того, що ми є в Божій руці. Наше життя, воно є лише в ньому. Найкраще місце для нас, найбезпечніше місце для нас – це бути там, де хоче нас бачити Бог. Життя по вірі – це не є життя по логіці нашій. Життя по вірі – це не є життя, яке побудоване на нашому досвіді, навіть духовному. Життя по вірі – це є чути голос Божий, знати Його голос і безумовно виконувати Його повеління. Бог вчив цей народ дуже довго. Він попереджав цей народ дуже довго. Він терпів цей народ дуже довго. Але прийшов час, коли Боже Слово здійснилось над ними. Сьогодні це є великий урок для нас. Так ми живемо в час благодаті. Так ми живемо під законом. Але це ніяк не забирає з нас відповідальності нашої перед Богом за виконання наших обітниць. Як мінімум, одну обітницю, ті, хто є Господні, в своєму житті Богу віддавав. Це є обітниця доброго сумління. Це є наш обов'язок перед Ним. Це є наше слово перед Ним. Бог своєму слову вірний. Бог своїм обітницям вірний. Життя по вірі – це є наша відповідальність перед Богом. Жити по Його слову.
Життя по вірі – це є кожен день, кожен крок свого життя. Навіть не розуміючи, чому так стається, і маючи багато запитань без відповідей, довіряти руки Божі і казати: «Господь, якщо ти хочеш, я це роблю. Я це роблю, тому що ти так хочеш. Я це роблю, тому що на це є воля твоя. Я це роблю, тому що це буде найкраще для мене». Сьогодні Бог перед кожним каже, ставить два шляхи, відкриває дві дороги. Сьогодні Слово Боже, воно є таким самим до нас, до кожного із нас. Є дорога життя і є дорога смерті. Дорога життя – це є дорога віри. Дорога смерті – це є дорога свавілля. Це є дорога по власній волі, по власних силах. Вибір сьогодні є перед нами. Цей вибір нам приходиться приймати кожен день, кожен час нашого життя. Нехай Господь допоможе нам і благословить нас. Якщо Він дарує нам життя ще в цьому новому році, 2016-му, ми не знаємо, що нас чекає в цьому році. Ми не знаємо, що чекає нас в державі, в нашому особистому житті. Ми не знаємо, що чекає на людство. Ми розуміємо, що час приходу Христа є близький. Єдине, що потрібно, в чому нам потрібно бути твердими і впевненими, це в тому, що Боже Слово, воно є праведне і вірне. Бог є вірний своєму Слову. Наше життя – жити по Слову Його. Наше життя по вірі – це бути в Його руці, всеціло і повністю довіряючи Йому своє життя, знаючи, що там, де хоче бачити нас Бог, там буде найкраще для нас. Нехай благословить нас в цьому Господь. Будемо молитись. Амінь.